І в московському метро затримали півсотні людей, бо вони нібито готували акцію протесту. Про це повідомляє російська служба Радіо Свобода. Серед порушників спокою поліактивісти, журналісти та росіяни, які раніше брали участь у мітингах проти вторгнення в Україну. Поліція, хоча це вже НКВД по факту, вирахувала їх з допомогою системи розпізнавання облич, з потенційних заколотників вимагали підписати вручення їм попередження про неприпустимість протиправних дій. Когось відпустили, когось довго тримали у відділку, і зрештою ніяких масштабних акцій у Москві не відбулося. У Росії є люди, які насправді намагаються так підтримати Україну.